Народний депутат Сергій Каплін створив власну партію з власними простими людьми. Ви не повірите, але вона так і називається – «Партія простих людей Сергія Капліна». Ми будемо боротися за право сформувати уряд, ми будемо боротися за право контролювати уряд і зробити найбільшу, найвпливовішу фракцію у Верховній Раді України, але перший крок – це місцеві вибори. А як вони перевіряють, чи проста та людина, чи не проста та людина? Можу собі уявити, як проходив установчий з'їзд цієї партії. Обличчя попростіше зробіть! Ми – партія простих людей! Нам треба сформувати першу п'ятірку! Ось ви! Що ви думаєте про музичний твір Шнітке «Концерто Гросо»? Я думаю, що... Прості люди про таке не думають. Геть звідси! Вас виключено з партії! Перша п'ятірка має бути ідеальна. Там мають бути не просто прості, там мають бути найпростіші. Ідеальний член партії. Починайте виборчу кампанію. Ну, хоча у нас вже є партія меритократів, то чому не може бути партія еукаріотів?